26 січня правоохоронці виявили в інтернет-мережі відео, на якому неповнолітня знущалася над собакою. Лезом наносила йому поранення, що причинили кровотечу. При цьому коментувала повторні своїх дій та фіксувала на мобільний телефон. Вжитими заходами поліцейські оперативно встановили, що на відео – жителька Подільського району. За місцем її мешкання виявили і тварину. Наразі, на вигляд, вона здорова. Відомості за даним фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 4 статті 299. Жорстоке поводження з тваринами, вчинене з метою створення зображень творів, кіно, відео, аудіопродукції або збут чи поширення зображень творів, що пропагують жорстоке поводження з тваринами Кримінального кодексу України. Її санкція передбачає покарання позбавлення волі на строк від 5 до 8 років з конфіскацією тварини. Правоохоронці з'ясували, що собаці, якого родина свого часу взяла з вулиці, юна власниця спричинила телесні ушкодження 2 роки тому. Свої дії вона зняла на телефон і опублікувала у закритому телеграм-каналі. По відкритих соціальних мережах відео почало гуляти тільки зараз. На той час дівчині було 12 років, тобто вона не досягла віку, з якого настає кримінальна відповідальність за скоєний злочин. Відтак поліцейські клопотатимуть у суді щодо застосування відносно неї заходів виховного характеру, розповів начальник Подільського районного управління поліції Олег Жуковський. Також полковник поліції зазначив, що неповнолітня виховується у повній родині, яка раніше не потрапляла у поле зору правоохоронців, і характеризується за місце мешкання позитивно. Мати пояснила, що ніколи не помічала за донькою жорстокості. Вони приютили 2 собак та доглядали за ними. У родини вилучили 2 собак та передали на обстеження ветеринару, а потім до притулку.